У обласному дитячому будинку наразі проживає 110 діток віком від кількох місяців до 3 років. Малята вірять у диво і зимових свят чекають з нетерпінням. Для них день той Миколая – той єдиний день у році, напевно, який вони чекають більше всіх. До Дня Святого Миколая вже традиційно малята отримують подарунки від Державної виконавчої служби. Сьогодні отримали солодощі, електричні плити, праски та інші необхідні речі. Це вже традиційна наша співпраця з ними. Ми намагаємося їм допомагати, тому що тут саме знаходяться 110 діточок до 3 років. Ми намагаємося їх підтримувати і таке шество над ними проводити. Сьогодні у дитячому будинку ми передали подарунки, цукерки, так само плитки електричні, те, що їм вкрай необхідно. Хоча дітлахи радіють солодощам та подарункам, найбільше цінують увагу і любов від гостей будинку. Дітки, напевно, більше всього солодощем радіють. Солодощем, печем, фрукти, дітки в нас більше всього. Але вони радіють, я хочу сказати, що не все заключається тільки в тих же солодощах чи тому же печиву. Часто діти, вони хочуть і радіють тому спілкуванню саме із які приходять. Державна виконавча служба постійно підтримує тих, хто зростає у цьому закладі і намагається надати будь-яку допомогу. Вони в нас не перший раз і постійно нас підтримують. Що там казати, отримали ми у червні не без їхньої допомоги «Мерседес», мікроавтобус. Дарували були від обласної ради, але я знаю, що при їхньому безпосередньому участі. Також діткам із дитячих будинків у цей день побажали радісних та щасливих свят.